Жителі Енергодара губляться у здогадках, що сталося вчора, 3 лютого, на тепловій електростанції, котра знаходиться неподалік від житлових кварталів. Хтось висловлює версію теракту, хтось показує в телефоні відео з охопленим вогнем обладнанням, яке насправді було відзняте у 2011 році під час аварії на Вуглегорській тепловій електростанції. Ой, ви знаєте, у мене дом якраз ось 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 напротив. Ви знаєте, мій будинок знаходиться ось тут, напроти станції. Вчора, як бабахнуло, аж вікна затряслися. Ми, звісно, дуже злякалися. А що це бабахнуло? А ми точно не знаємо, що. Справжньою причиною відключення трьох енергоблоків стало коротке замикання електрообладнання на підстанції «Промінь», що входить у єдину мережу з ТЕС і є структурним підрозділом підприємства «Запоріжжяобленерго», пояснив генеральний директор Запорізької теплової електростанції Сергій Шовгель. В результаті замикання на підстанції луч «Запоріжжяобленерго». Через замикання на підстанції «Промінь» підприємства «Запоріжжяобленерго» спрацював технологічний захист на енергоблоках теплової станції, що завадило подальшому розвитку аварії на ТЕС. Як наслідок, відбулось відключення станції від мережі, аварію оперативно ліквідували і невдовзі електропостачання міста Енергодара було відновлене. За словами Сергія Шовгеля, до мережі терміново підключили резервну лінію і таким чином забезпечили швидке відновлення енергопостачання в Енергодарі, Дніпрорудному та навколишніх селах. Разом із енергетиками питання життєзабезпечення регіону вирішували члени створеного одразу після аварії штабу, куди увійшли представники різних служб Енергодара. Лікувальні заклади терміново підключили до придбаних заздалегідь генераторів електроенергії. Зразу ж ми відпрацювали питання по медико-санітарній частині, тому що ми знали на сьогоднішній день, у нас по генератору проблеми. Якщо ви знаєте, у нас є генератори на пологовому будинку, є генератори на хірургії і реанімації, у нас немає терапії, інфекціоністи. Частина автомобілів, де з 13-ї частини, виїхали на теплову станцію. На теплову станцію зайшли, були сумісно з представниками ДТЕКа переглянуті лінії, пожежі ніякого займання не було, і після цього пожежні автомобілі пішли знову на 13-ту частину. Так що все було відпрацьовано дуже чітко. Часом на сьогоднішній ранок всі об'єкти комунальної сфери, всі житлові заклади дошкільної освіти та заклади шкільної освіти, всі працюють в штатному режимі, всі комунальні підприємства працюють у штатному режимі. Ні, ані постраждалих, ані пожеж, ані загорянь не було. Ситуація була повністю контрольована завдяки злагодженій роботі представників комунальної сфери, працівників атомної та теплової станції. Було повністю ситуацію взято під контроль та за 2 години вже відновлено електропостачання в місті, водопостачання та водовідведення. Аварійна ситуація на тепловій електростанції жодним чином не вплинула на роботу сусідньої атомної, повідомили у прес-службі ЗАЕС. Вчорашня аварія на Запорізькій тепловій електростанції ніяк не вплинула на роботу атомної станції. Атомна станція працювала і працює в штатному режимі. В мережі знаходяться 5 енергоблоків. Енергоблок номер 1 зараз знаходиться в плановому ремонті. Аварію на Запорізькій тепловій електростанції розслідуватиме спеціальна комісія, заявив сьогодні на прес-конференції енергодарський міський голова. Вона має з'ясувати, чому сталося коротке замикання в мережі і чи мало місце технологічне порушення з боку працівників, які чергували на підстанції «Промінь». Ольга Ларіонова, Олег Строгунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.